Не страшне. Але важливе. Уявіть, в Україні існують інші новини, окрім Євробачення, корупційних скандалів з друзями президента, закону про незаконне збагачення, підкупу виборців штабами кандидатів та об'єднання Гриценка з Садовим. Уявіть, що є навіть ті, хто не знає, хто такий Садовий. Анатолій Степанович пив американо, так. Я пив експресо. Так. Ми пили експресо. Останнє опитування серед київських барист показує, що після випивання експресо та американо рейтинг Садового Гриценка впав нижче рівня чайових у Макдональдсі. А ще ви ніколи не дізнаєтесь з центральних телеканалів, що 25-річного чернівчанина назвали найсексуальнішим педіатром країни. Страшно, якщо деякі матусі навмисно завдавали шкоди дитині, аби мати 100% шанс на повторне обстеження. Може, навіть змушували дітей заради травм перебігати дорогу в неналежному місці. Часто чернівчани лінуються пройти декілька метрів до переходу і перебігають дорогу не в встановленому місці. Страшне. Це ти ще принади рівненських дівчат не бачив. У Рівному дівчата-студентки віком від 18 до 25 років транслювали у прямому ефірі свої принади. Та невже? Прямо у Рівному? У місті, яке дало нам таких видатних діячів, як член Центральної ради Костянтин Воротновський-Сивошапка, перший президент Леонід Кравчук та генпрокурор Юрій Луценко? Так, справді жах. Може, це взагалі якась провокація? Червоний диванчик, паперові серця і повітряні кульки. Поряд провокуюче леопардове ліжко. Провокуюче леопардове ліжко? Та леопардове ліжко може спровокувати тільки на те, що треба заробити гроші і купити інше, не леопардове. А якщо суто з наукової точки зору, скільки випадків мастурбації могло спровокувати таке леопардове ліжко? Ніскільки, бо хоч це і ліжко, але з іншого боку, це леопард. Лежимо, не провокуємо. Це кадри з Новомосковського району. У лісництві неподалік селища Новочеркаське мисливці проводили таксацію дичини. Тобто перерахунок усіх тварин на даній території. Таксація дичини звучить як назва фестивалю важкої музики. А навіщо вони їх знімають та рахують? Може, планують створити тіндер для мисливців, які хочуть вбивати тільки приємних на вигляд звірів? Аби у майбутньому зрозуміти, яку кількість можна вполювати. А от і зайка. Метрів 15 від мене. Зайка, зайка. Я вб'ю тебе! Нещодавно в Україні відзначили Всесвітній день водно-болотних угідь. Всесвітній день водно-болотних угідь? Чому я вперше чую про це чудове свято? Ти просто ще надто молода і до кінця не зрозуміла, наскільки важливо тримати свої водно-болотні угіддя в належному стані. Всесвітній день водно-болотних угідь. Привернути увагу громадськості до цінності водно-болотних угідь. Водно-болотні угіддя допомагають нам. А це інший сюжет з телеканалу «Порятин», де посеред водно-болотних угідь я нарешті знайшла справжній дзен. Сіренькі, бокаті та веселі. Такими ми побачили зграю птахів на деревах поблизу телеканалу «Порятин». Порятин такий перфектний. Мені здається, що це поселення казкових ельфів, у яких з долонь їдять олені. Дорогою до місця зйомки сюжету ми зустріли дивовижних пташок, що активно кружляли навколо дерев. Уявіть собі темп життя у Порятині, якщо по дорозі на зйомки сюжету знімальна група просто зупинилась познімати птахів. Але у мене все одно є питання до телеканалу «Порятин». На кого з кандидатів ви працюєте? Науковці пояснили, що це дрозди чикотні. Широко поширені в Європі, зокрема в Україні. Які вибори та скандали, коли в тебе прямо над головою дрозди чикотні? В Порятині настільки гармонійно жити, що єдине, що тобі потрібно обирати, під яким деревом слухати їхні щебетання. І не дай Боже порятинцям дізнатися про все, що зараз коїться в країні. А ви часто підіймаєте голову від буденності? Так все, Ясю, збирайся. Що? Що, переїжджаємо у Порятин. За місяць до виборів.